Це подробиці вибору. Ми знову у прямому ефірі. Нагадаю, сьогодні ми говоримо про результат другого туру президентських перегонів і намагаємося проаналізувати, що принесе Україні перемога на них Володимира Зеленського. Але зараз почнімо з вибухів на Шрі-Ланці. Це наймасштабніший теракт в історії країни. Більше ніж 200 людей загинули. Терористи підірвали в центрі столиці готелі і церкви, де саме правили великодні служби. Хто влаштував це пекло та чи є серед потерпілих українці – усі подробиці в нашому матеріалі. Шість вибухів на Шрі-Ланці пролунали майже одночасно. Три з них у католицьких храмах, саме під час ранкових великодніх богослужінь. Ще три – у столичних п'ятизіркових готелях. Перший вибух пролунав десь о 8-й ранку, наступний – одразу ж після нього. Ми лише побачили, як вилітають шибки. Та це був тільки початок пекла. Далі – 7-й і 8-й вибухи пролунали близько полудня. У 8 жорстоких нападах загинули понад 200 людей. Чоловіки, жінки, дорослі, діти. Ще майже півсотні поранені. Постраждалих досі звозять до лікарень. Мені сказали підготуватися до складної роботи, оскільки масштаб трагедії жахливий. Спочатку я поїхав до церкви Кохчайкаде, забрав потерпілих та відвіз до національного шпиталю. Потім мене направили в Коломбо до готелю Шангрі-Ла. Серед загиблих і поранених є й іноземці. Адже Шрі-Ланка – дуже популярний курорт. Уже відомо про щонайменше 35 жертв із інших країн. Це, зокрема, громадяни Сполучених Штатів, Великої Британії та Нідерландів. За попередньою інформацією, українців серед постраждалих немає. Поки що, за попередньою інформацією, українців серед загиблих немає. Але ця інформація перевіряється по мірі того, як оновлюються дані. Шрі-Ланка отримує співчуття з усього світу. І від лідерів нації, і від пересічних громадян. Одним із перших на повідомлення про страшні теракти відреагував Папа Римський під час промови з нагоди католицького Великодня. Любі браття і сестри, я дізнався про жорстокі напади, які сьогодні у свято Великодня принесли жахливий біль багатьом вірянам Шрі-Ланки. Я хотів би висловити свої співчуття всім християнам, які зазнали нападу під час молитви, та всім жертвам цього жорстокого насильства. Нехай Господь прийме їхні душі. Я молитимусь за них та їхніх близьких. Головні підозрювані у вибухах – терористи-смертники з радикального мусульманського об'єднання National Sohid Jamaat. Двох зловмисників, які влаштували теракт у готелі, упізнали. Один із них був доволі відомим і мав зв'язки з ІДІЛ. Та найгірше, що про можливість атаки знали заздалегідь із розвідданих. Начальник поліції Шрі-Ланки ще 10 днів тому попереджав про те, що бойовики планують напади на церкви. Зараз влада Шрі-Ланки терміново зібралася на засідання. Ситуація дуже серйозна. Це спроба дестабілізувати нашу країну та економіку. Я рішуче засуджую тих, хто скоїв ці жорстокі атаки. У Шрі-Ланці запровадили комендантську годину. Триватиме вона доти, доки не зникне небезпека для жителів і туристів. Також на острові заблокували доступ до соцмереж і месенджерів, щоб уникнути поширення неправдивої інформації. Оксана Гашева, подробиці виборів, телеканал «Інтер». І повертаємось до основної теми нашої програми – виборів президента України. Нагадаю вам дані національного екзит-полу. Лідирує Володимир Зеленський. У нього 73%. Петро Порошенко набрав 25%. Ще 1,5% виборців зіпсували бюлетені або закреслили обох кандидатів. Завважу, це результати станом на 18-ту годину. Остаточні дані екзит-полу вже за годину. Повернімося до штабу Петра Порошенка. Там працює Олександр Васильченко. Олександре, знову вітаю. Як у штабі Порошенка зараз коментують сьогоднішнє голосування? Прошу. Ще раз вітаю, Олексій. Виступ Петра Порошенка щойно закінчився. Було кілька несподіванок, але все по порядку. У штаб президент приїхав своєчасно разом з дружиною. На початку своєї промови він подякував своїй команді. Потім звернувся до всіх українців і закликав всіх ніколи не здаватися. Він нагадав про виклики і тиски, які, за його словами, були з різних сторін, в тому числі з боку країни-агресора. Потім Порошенко прокоментував попередні результати екзит-полу і, власне, ось що він сказав. Ніколи не здавайся. Чую я і зараз, коли бачу ці результати екзит-полів. А вони очевидні. І дають підстави зараз подзвонити моєму опонентові і привітати його. Зробити так – це вперше в практиці. Але зробити так, як прийнято в цивілізованих європейських демократичних країнах. Сьогодні, 21 квітня,
Бо я завжди маю пам'ятати, що завтра настане 22 квітня. І нам треба кожному з нас, кожному з членів моєї команди, фантастичної команди, друзі, з 22-го нам треба об'єднатися і боронити Україну. І нам потрібні спільні зусилля. Дорогі українці, вже наступного місяця я залишу пост глави держави. Так вирішила більшість українців, і я сприймаю це рішення. Я піду з офісу, але хочу твердо наголосити, я не йду з політики. І вже під кінець своєї промови Порошенко запевнив, що його команда продовжить працювати над європейським напрямком розвитку країни. Підкреслив, що вибори пройшли чесно і прозоро, наголосив, що допоможе своєму опоненту прийняти всі справи і не буде перешкоджати. І запевнив, що у Зеленського буде дуже сильна опозиція. Промова Порошенка була емоційною, судячи з риторики, не останньою. Додам тільки, що починав і закінчував свою промову президент цитатами Вінстона Черчилля, порівнявши свій програш з програшем британського політичного лідера минулого століття. Ось така алегорія. На цю хвилину у мене все. Олексій. Дякую, колего. Це був Олександр Васильченко зі штабу Петра Порошенка. Ну і сьогодні на фронті працювали пересувні виборчі комісії. Армійці голосували вахтовим методом, коли одних організовано на автобусах привозили на дільниці, інші тримали оборону на передовій. Як загалом минув день виборів у прифронтовій зоні, знає наш військовий кореспондент Ірина Баглай. Вона сьогодні побувала в Авдіївці. Зараз Іра на прямому зв'язку зі студією. Ірино, вітаю. Тож, як голосували бійці та мирні жителі? Тобі слово. Доброго вечора, Олексію. Рівно о 20-й спецдільниця в Авдіївці закрилася і почався підрахунок голосів. Цього разу, кажуть члени комісії, на це не знадобиться багато часу, бо в бюлетені лише два прізвища. Явка тут була 96%. Ситуація на фронті вносила свої корективи. З міркувань безпеки всі намагалися прийти на дільницю завидно. Станом на 18-ту годину в штабі ООС повідомили про один обстріл. Один наш військовослужбовець зазнав поранень. Одночасно з армійцями голосували і місцеві жителі Авдіївки. Сьогодні вербна неділя, тож дехто на дільницю йшов прямо з церкви. Докладніше про те, як голосувало прифронтове місто і армійці з передової, дивіться в нашому матеріалі. Починаємо процес голосування. 8 часов, зараз. Секунда в секунду спецдільниця в Авдіївці відкрилась із армійською точністю і одразу почалося голосування. Бійці не стримують радості. Завдяки виборам тут, на дільниці, змогли зустрітися побратими, які не бачилися тривалий час, хоча і служать в одному підрозділі. Три місяці не бачили. А чого не бачили? Ну, позиція різна, і тому ми не пересікаємося. Ось так невеликими групами бійці приїжджають з передової, перевіряють себе у списках, потім заходять на спецдільницю і голосують. Намагаються зробити це до обіду. Саме до цього часу тут працює на цій ділянці, працює ОБСЄ. Тож можна сподіватися, що бойовики не зірвуть голосування своїми обстрілами. О 8 до 12 вони їздять по тій стороні, тому ворог не працює в ці години. Хоча на світанку бойовики вже намагалися вполювати наших оборонців. По нашим позиціям працював снайпер. Відстань була далека, тому влучного пострілу не вдалося йому зробити, але факт остається фактом. Хлопці, щоб не було там толкотні, здесь в списках смотрите, вони розложені по столам, запам'ятайте свій стол і знаходіть свою фамілію, свій порядковий номер. Поки одні голосують, інші тримають оборону, заспокоюють нас піхотинці. Звісно, залишаються люди, наряди, які несуть службу. Потім міняємося і так же сюди інші приїжджають. Без примусу військові демонструють найвищу по Україні майже 100% явку. Перший раз голосую, але вже в АТО третя ротація. Нужен же ж головнокомандувач, який буде управляти Україною. Організувати другий тур військовим було значно легше, хоча до цього і не брали участь у виборах як члени комісії. Трошки важче було, да, дійсно. Дійсно, бюлетні були набагато більші, дуже великі, там скільки-то сантиметрів, я не пам'ятаю. Але дійсно було трошки невдобно. Трошки було невдобно, тому що великий бюлетень, він не поміщався на стол, тому прийшлося його. Ну і рахували, звичайно, так же. А в цьому турі два кандидати, тому такі маленькі. Я вже проголосував. І тепер?
І тепер в церковь. Будемо світитися. Одночасно із військовими президента обирали й жителі прифронтової Авдіївки. На дільницю йшли сім'ями. Не так для нас, як от для них. Ну, заради них ми прийшли. Чому? А потому що потім було мучительно больно, коли вони спросять, па, що ти не зробив свій вибір? За себе і за нас. От я вам скажу, синок, я його зробив. Вопрос в тому, правильний ли він був. Время покаже. Ну, по крайней мере, мені не стыдно в очі бути з вами. Подружжя зізнається, раніше на вибори могли і не ходити, та все змінила війна. Тепер сподіваються, їхній голос наблизить сім'ю до миру. У дітей забрали дитинство. Вмісто того, щоб в садик ходити, от середній, він в погребі просидів. Голосують у школі в Старій Авдіївці. Жителі добре пам'ятають, як у 17-му тут кілька тижнів беззупинно рвалися снаряди. З цієї сторони школа дивиться на передову. Там по прямій вже позиції бойовиків. І тут не побачиш жодного відкритого вікна. Коли в 15-му році розривні кулі побили все скло, тут Червоний Хрест встановив сендвіч-панелі. У разі обстрілу директор школи вестиме виборців туди, де раніше ховала учнів. Ну, вже, скажімо так, протягом 5 років, то ми вже готові. Є, скажімо так, такі приміщення, де нема вікон. Голосування у цьому районі, який розташований фактично на лінії вогню, це випробування для членів виїзної комісії. Вроді би як тихо. У мене от я дуже сильно хвилююсь за машину, за комісію на виїзді. Ну, вони зараз на виїзді, говорять, тихо, хорошо, спокійно. Напруження на передовій підтверджують і мирні жителі. Останні 2 тижні було слышно, да? А що слышно? Ну, громко шут. Та все ж тих, хто прийшов обрати своє майбутнє, ані постріли, ані вибухи не злякали. Папа зробив свій вибір. Україна понад усе, все буде добре. Ірина Баглай, Богдан Савруцький, Віталій Юденко. Із Авдіївки, подробиці виборів, телеканал «Інтер». І повертаємось до штабу Володимира Зеленського. Там працює Олена Зоріна, нагадаю, вона зараз на зв'язку зі студією. Олено, хто вже привітав Зеленського та чи їдуть у штаб до Зеленського якісь відомі політики? Олексій, ну, власне, зараз у ці хвилини ми очікуємо на брифінг самого кандидата на прес-конференцію. Тут дуже багато гостей і вже почали відкорковувати шампанське. Хочу сказати, що Володимир Зеленський з'явився у штабі за 5 хвилин до оголошення результатів екзит-полів. Виходив під пісню з фільму «Слуга народу» і помітно хвилювався, але був в піднесеному настрої. І от цікава деталь, він пив воду під час оголошення результатів, шампанського не було, лише конфетті. Таким собі сюрпризом, так, що зрештою виграв. Під час свого виступу Володимир Зеленський подякував батькам, родині, дружині, військовим, правоохоронцям і журналістам, і всім українцям, і от що сказав. Ми зробили це разом. Я обіцяю, що ніколи не підведу вас всіх. І наостанок. Поки я ще офіційно не президент, я можу сказати, як громадянин України. Усім країнам пострадянського Союзу, подивіться на нас. Усе можливо. Хочу сказати, що ще раз, можливо, повторюсь, що... Власне, виступ кандидата тривав за 5 хвилин, і зараз знову з хвилини на хвилини чекаємо його на сцені. А поруч зі мною політконсультант з команди Дмитро Разумковий, маємо змогу задати йому кілька запитань. Отже, Дмитре, як ви оцінюєте цей результат? Добрий день, добрий вечір. Дійсно, ми дуже гордимося тим, що таке кількість избирателей Украины поддержала Владимира Александровича Зеленского. Это очень большая ответственность. Это рекорд. Таких результатов волеизъявления граждан в Украине еще не было. Очень высокий кредит доверия. И Зеленский говорил о том, что он его оправдает.
А только все начинается, это тяжелый путь, который нам придется пройти всем, и Зеленскому президенту, и его команде, и всем гражданам страны. Это будет непросто, но я думаю, что, как из многих других потрясений, наша страна, наш народ выйдет достойно, с высоко поднятой головой. Дмитре, а як швидко ваша команда отримає необхідну владу і важелі впливу у політиці, як ви вважаєте? Ну, есть ограниченные сроки, которые всем, в принципе, известны. Это начало июня, но будем надеяться, что это произойдет раньше. Дякую. Отже, це була думка політконсультанта за команди Дмитра Розумкова. Ну, а ми чекаємо на те, що зі сцени скаже Володимир Зеленський. І брифінг про перебіг цього голосування запланований на 23-ту годину. Тоді будемо підбивати підсумки, слухати і продовжимо, власне, працювати у штабі. Олексію. Дякую за роботу, колего. Олена Зоріна. І далі працює в штабі Володимира Зеленського. Ну що ж, Петро Порошенко набрав так мало. Чому так мало набрав на цих виборах? Запитаємо про це в наших наступних гостей. Це Олексій Гончаренко, заступник голови фракції блоку Петра Порошенка, Альона Шкрум, представник Батьківщини, та політичний експерт Тарас Загородній. Отже, чому чинного президента, поки що чинного, такий результат? Які причини? Олексій Гончаренко, вас не буду добивати цим питанням. Альона, вам не дам можливості останні шпильки в спину президента, що йде вштрихнути. Тому, пане Тарасе, відповідайте ви перший. Ну, зійшлось багато факторів. По-перше, високий антирейтинг Порошенка. Якщо подивитися на загальну кількість, хто голосував, вони більше не за Зеленського голосували, а проти влади і проти Порошенка. Тут антирейтинг, в принципі, співпадає з тим, що було. Це раз. По-друге, Зеленський йшов як антисистемний політик. Це загальносвітова в дійсності тенденція. Саме, наприклад, Трамп теж йшов як антиестеблішмент. Це два. По-друге, Зеленський, у нього дуже розмита ідеологія. Тобто він подобається від крайні лівих до помірковано правих. І це, до речі, дуже велика його проблема буде. Тому що тут від любові до ненависті просто один крок. І для кожного електорату він буде не своїм. Тому що в дійсності у нього власного електорату поки що немає. Так? Це два дуже завищені очікування. Ну і четверте питання, чому до нього... До нього гарне ставлення всіх українців. Він 15 років на телебаченні, він займається гумором. У нього дуже позитивний імідж. Молодь, яка перша взагалі прийшла голосувати, взагалі в епоху Зеленського виросла. Якщо їм зараз там 19-18 років, то вони, окрім Зеленського, в принципі, на телебаченні нікого і не бачили. І, звичайно, що людей підкуповує, що він ніколи не був у владі. По фокус-групам, як вони говорять, ну, ця людина точно не була у владі, вона не була в жодної ієрархії, і вона у нас нічого не вкрала. От, власне кажучи, все, що думають люди, чому такий результат. Розуміло, конкретно по поличках. Дякую, пане Тарасе. Альона та Олексій, чого чекати у наступні найближчі тижні від Верховної Ради? Приходить новий президент, да? Новий глава держави. Верховна Рада підставляє йому плече і мімікрує під нього, перефарбовується, так? Чи навпаки, заходить у глухий кут конфлікту? І ні в чому не підтримав. Олексій, ну ви як представник найбільшої фракції. Дякую. Ну, по-перше, я хотів би подякувати всім, хто сьогодні підтримав нашу команду, підтримав Петра Порошенка. Я дякую всім, хто підтримав іншого кандидата. Це їхнє право. Україна показала, що здатна провести вільні, чесні вибори. І це забезпечила ця влада. Слава Богу. А тепер, що стосується вашого питання. Я можу вам точно одне сказати, що особисто я і, думаю, наша фракція, ми точно не збираємося перефарбовуватись. Ми будемо сильною опозицією. Ми будемо опозицією до пана Зеленського. А в будь-якій демократичній країні це дуже поважна роль – бути опозицією. І я думаю, що ми зможемо захистити всі ті надбання, які за ці 5 років ми отримали. Починаючи від армії, продовжуючи безвізом, продовжуючи незалежною українською православною церквою і так далі, і так далі. Це реальні є здобутки, і ми зможемо їх захистити, працюючи в опозиції в парламенті. І це є наше завдання, яке перед нами стоїть. Ну, пан Зеленський може розраховувати на сьогоднішній день на свою більшість у діючому парламенті, як ви вважаєте? У діючому парламенті свою більшість? Ну, якщо в нас таке позеленіння відбудеться активне, ну, позеленіння навряд... відбувається. Мені навіть цікаво, ви на карандаш берете тих членів коаліції, які зараз, ну, дуже активно перефарбовуються? Ну, їх насправді такі фронту, є, у вас є, такі є люди, свіжі, але, дуже швидко. Але я не думаю... Як Шукар, шапку міняють? Я не думаю, все ж таки, що вони отримують більшість.
І я думаю, що все ж таки у нас скоро вже парламентські вибори. І якраз ставка буде пана Зеленського якраз на парламентські вибори. Ну, до речі, скоро будуть парламентські вибори. Це теж питання тут учасні. Альона, ви вірите, що парламентські вибори відбудуться вчасно? Ну, по-перше, дозвольте мені привітати всіх українців з тим, що у нас оцей такий багатосерійний, затягнутий, важкий виборчий серіал, він таки приходить до завершення. Я думаю, що нам час трошки видихнути. Ці місяці були дуже важкими для всіх нас. Тобто цілі там родини створилися, величезна кількість була бруду, величезна кількість технологій задіяно. Я думаю, що нам треба видихнути, познімати один з одного ярлики, які на нас навішали і політики, і інколи самі люди це підтримували. І трошки почати розуміти, що у нас 5 років знову є шанс змін, є шанс побудувати ту країну, в якій, в принципі, люди хочуть жити. Да? Тому що, на моє переконання, не Зеленський об'єднав на сьогодні країну. Навіть на Заході виграв Зеленський за попереднім підрахунком екзитполів, а не Петро Олексійович. Але, на моє переконання, об'єднала якраз можливість великих змін. Да? І люди дуже хочуть, щоб їх життя змінилося на краще. Альона, ну ви ж зі мною погодитесь, отут... що зміни, про які ви говорите, ми всіх чекаємо. Але вони зараз для президента Зеленського неможливі без допомоги людей з великим політичним досвідом, які зараз знаходяться при владі. Дивіться, тут головне питання, от зараз вони ми будуть допомагати чи палки встромляти? Дивіться, для будь-якого молодого політика неможливо зробити зміни, якщо будуть заважати досвідчені люди, які є на місцях при владі. Я точно можу сказати, що я впевнена, що з фракції «Батьківщина» ніхто не буде зеленим, да, і там якось перефарбовуватися, і жодна людина не вийде. Але що ми будемо підтримувати ті ініціативи, якщо вони будуть хорошими, про які Зеленський говорить. Пане Тарасе, ну, наприклад, закон про імпічмент, я буду щаслива, якщо він буде внесений. Пане Тарасе, ви як вважаєте, опонувати чи допомагати будуть? Ну, звичайно, що... Ну, допомагати, слаб... це мається слабкості. На увазі, якщо чесно, да? Іти на поклон, вибивати, випрашувати, можливо, там, я думаю, що всі розуміють, це все ж таки хитке становище Зеленського. Всі розуміють, що це на 14-й рік, коли всі розбіглися з партії регіонів, так? Ми коаліція є, Гройсман є головою уряду, який завжди був над поєдинками, умовно кажучи. Бо ПП нікуди не поділося. Дуже і результат Порошенка 25-27% це достатньо для того, щоб увійти в Верховну Раду. Я впевнений, що Порошенко буде дуже ефективним, в тому числі в опозиції. Його теж дуже багато запитань будуть до нього задавати, до Зеленського. У нього дуже хитка в дійсності підтримка. 70% це просто на межі істерики, можна сказати. Це означає, що крок туди, крок сюди, і така сама ненависть до тебе буде. Тому що дуже завищене очікування. Для нього було б краще з меншим розривом перемогти. Тому в даному випадку, звичайно, що парламент це буде відчувати. Він вже буде владою, і він буде справжнім Зеленським, а не Голобородька. Uh-huh. І це дуже велика різниця. І він ще не президент, він президентом буде, скоріше, що з 28-го, скоріше, травня. А до цього часу багато чого може відбутися. Ну, з чим з вами погоджуюсь, що дійсно непрості часи. Головні виклики у пана Зеленського ще попереду, адже новообраному президенту доведеться прийняти надзвичайні серйозні виклики. Війна на Сході, анексований Росією півострів, суспільне протистояння, економічні проблеми. Як з цим усім планує впоратися Володимир Зеленський? Він неодноразово повторював, що йде лише на один термін. Тож, чи встигне виконати всі свої обіцянки? І, власне, що саме він обіцяє? Катерина Персицька разом з фахівцями проаналізувала його передвиборчу програму. Я іду в президенти України. Давайте зробимо це разом. З новим роком, з новим слугою народу. Фраза «Зробимо це разом» з усім добре відомого новорічного звернення Володимира Зеленського. Вона стала гаслом усієї його передвиборчої кампанії. Всі 3 місяці кандидат демонстрував підкреслену віртуальну відкритість. Доброе утро, друзья. Многие задают вопрос, а что же у него с программой? Навіть программу у штабе Зеленского взялися писати разом із интернет-користувачами. Как мы создавали, допустим, программу «Слуги народа», программу нашей партии? Это же тоже был референдум. Прийняття рішень через референдум – це від Зеленського звучатиме неодноразово. І щодо НАТО, і щодо закону про народовладдя. Команда декларує таку собі пряму демократію. Та є проблема – в Україні поки немає закону про плебісцит. В Україні немає практики не просто проведення референдумів, а доведення до кінця результатів референдуму. Загалом українці приходили на референдум двічі. Коли у 1991-му сказали «так» незалежній Україні, і у 2000-му, коли хотіли реформувати державну систему. От тільки Верховна Рада результатів другого народного волевиявлення не затвердила. Є цивілізований путь, як убрать человека, который, по мнению общества, стал недостаточно достоин их выбора.
Це в інтерв'ю Володимир Зеленський обіцяє першим ділом подати законопроект про імпічмент, а ще зробити депутатів, суддів та державних мужів більш доторканними. Всі бажають притягнення до відповідальності корупціонерів, тих, хто краде державний бюджет. Проблема лише у тому, що провести законопроекти про зняття недоторканності та імпічмент ще не вдалося нікому, хоча обіцяли усі. Тож перший виклик для Володимира Зеленського – це Верховна Рада. Без його більшості. Тому всі заговорили навіть про бажання Зеленського розпустити парламент після інавгурації. Я боюсь, що я не успію. Законодавством встановлюється термін, якого вже не буде у новообраного президента для того, щоб розпустити Верховну Раду. Тобто, по суті, повноваження ці є, але часу на це вже не буде. А відтак до осені Зеленському доведеться співпрацювати із тим депутатським складом, який є. Де найбільша фракція – це блок Петра Порошенка. А вже у жовтні Володимир Зеленський сподівається провести під купол свою партію «Слуга народу». До речі, обирати парламент кандидат пропонує за відкритими списками. І відповідний законопроект давно припадає пилом в Раді. Навіть якщо депутати літом проголосують за цей кодекс, якщо восени... З одного боку, це абсолютно позитивні зміни, з іншого боку, чи можна буде їх встигнути реалізувати. Чи змінить Україна зовнішній курс, союз з Європою чи Росією – питання, яке чи не найбільше хвилює українців. Поготів, саме зовнішня політика – це прямі повноваження президента. Зеленський обіцяє, вибір зроблено і шлях в Європу незмінний. Лично моє мнение, я би хотів би, щоб Україна була страною в Євросоюзі і в НАТО. Але водночас Зеленський одразу робить акцент до НАТО лише через референдум. А ще кандидат визнає війну та російську присутність на сході, говорить про необхідність повернення територій. За цих обставин не готовий іти у прямий наступ зі звільнення Донецька, виключає можливість амністії бойовикам. Люди. У вас лично Путін враг? Звісно. Дивимось на команду Зеленського, яка є навколо нього поки що. Там відверто проросійських немає. Але є ще одна загроза. Говорить, що Зеленський – це людина Коломойського. Але в такому разі я прошу згадати, що робив Коломойський в місті, яке називалось Дніпропетровськ, в 14-15 роках. Тому риторика не зміниться. Зміниться мова, можливо, комунікації. Зміниться підходи, можливо. Але риторика боронити Україну від російської агресії, вона не зміниться. Та сам Володимир Зеленський вплив на себе як на політика пана Коломойського категорично заперечує. Водночас є багато питань до команди Зеленського. Він її представив 18 квітня. Загалом 20 людей. Серед них і нові старі обличчя, і зовсім невідомі. Хотів би сказати, що це експерти, це моя команда. Це люди, професійні люди, фахівці, молоді, світлі, розумні люди, які підуть зі мною в адміністрацію президента. От тільки конкретних прізвищ на конкретні посади пан Зеленський не назвав. Кого призначить секретарем РНБО? Кого подаватиме на генпрокурора або голову СБУ? На міністрів оборони та закордонних справ? Єдине можна припустити, що оборонку, ймовірно, очолить Івана Паршин за рекомендацією пана Гриценка. Наш наймолодший в душі експерт Іван Михайлович Апаршин. Разом із посадою президента переможець виборів отримує і статус Верховного Головнокомандувача. Армійцям кандидат Зеленський обіцяє зарплати за стандартами НАТО. Візьмемо рядового військовослужащого. В середньому отримують в НАТО, в странах НАТО, щоб ми розуміли, півмільйона гривень в рік. Для нас такі стандарти поки що недостижимі. Обіцяли у команді Володимира Зеленського зарплати вчителям по 4 тисячі євро. Щоправда, потім самі визнали помилковість такої математики. Загалом в програмі обіцяють чимало соціальних ініціатив, які, щоправда, не входять до компетенції глави держави. І страхову медицину, і безкоштовні медогляди, і навіть аеропорти в кожному обласному центрі. А ще бонуси для підприємців, наприклад, нульову декларацію для бізнесу. Нульова декларація – теж хороший інструмент очистки судової системи і, в принципі, государственного апарату. Та чи погодиться на нові правила бізнес і яких гарантій вимагатиме натомість? Також Володимир Зеленський обіцяє скасувати «Роттердам Плюс» та зробити ставку на власні енергоресурси. Наростити обсяги видобутку газу і нафти – це близько 5 років потрібно при хороших темпах. Але в принципі, це реально. Україна знаходиться в трійці за запасами природного газу в Європі. Тому жодних ресурсних проблем в цьому немає. Інше питання – технології, кількість інвесторів і як швидко все це відбуватиметься. Досі цього зробити не вдалося. Та Зеленський обіцяє, що йде ламати стару корупційну систему.
Мы будем строить государство так, как мы видим, так, как мы хотим, только по закону. Та все ж поки не зрозуміло, з ким саме, як та згідно з якими законами Зеленський в разі перемоги будуватиме державу. Катерина Персицька, подробиці виборів, телеканал «Інтер». Продовжуємо обговорення. Олексій Гончаренко, заступник голови фракції блоку Петра Порошенка, Альона Шкрум, представник Батьківщини та політичний експерт Тарас Загородній зі мною у студії. Нагадую, пані Альоно, чи будете ви голосувати, ви це маю на увазі фракцію Батьківщини, за ті ініціативи, які ініціює пан Зеленський? Слухайте, ну якщо ці ініціативи будуть подані якісні, і вони співпадають з нашим баченням, да, тому що ми теж отримали підтримку 2,5 мільйонів громадян, і ну очевидно, що це велика підтримка, то звичайно будемо голосувати. Ну, наприклад, я вважаю, що у нового президента є можливо декілька місяців, 3-4, щоб подати такі важливі речі, як законопроект про імпічмент, і щоб його провести, у нас це вікно можливостей зараз відкрилося, щоб зробити новий виборчий кодекс, над яким Верховна Рада працює вже більше року і нічого не відбувається, щоб зробити можливо законопроект про опозицію. Тимчасові слідчі комісії в Верховній Раді, інституції відбудувати. Якщо він це зробить, і якщо, ну, якщо він погодиться на це, да, то це буде супер для країни, насправді, звичайно, ми це підтримаємо. А якщо будуть подаватися ініціативи, ну, такі самі, які подавалися попередньою владою, то ми не зможемо це підтримати, будемо це пояснювати. Насправді, я вважаю, що, от ми тут говорили про те, що відбувся Майдан в мізках людей трошки, да, тому що це 70% підтримки, це такий мирний Майдан, скажімо. Але бачите, як цікаво, Майдан, який показує не те, що вони підтримують Зеленського, як мені здається, а те, що жодна влада, яка не виконує обіцянки за 5 років, має піти. І це насправді дуже добре, і це сигнал і для мене, як для молодого політика, і для Зеленського, і для будь-якого наступного. 5 років не виконуєш свої обіцянки, а обіцянок багато, немає реальних дій, немає реальних змін на краще в житті людей, ідеш. І це, в принципі, не так погано для демократії. Пане Олексію, блок Петра Порошенка готовий співпрацювати з паном Зеленським? Чи все ж таки, знаєте, такі образи можуть зіграти своє, фракція піде в глуху несознанку? Ну, поки що ми бачимо спробу повернути Приватбанк Коломойському прямо зараз, не очікуючи на результати виборів. Ми будемо з цим боротися, і ми це ніколи не приймемо, бо це загрожує кожній людині в Україні, бо це загрожує курсу, це загрожує дефолтам країні. Коломойський озвучив, що він хоче 2 мільярди доларів, якщо не брати банк. Що таке 2 мільярди доларів? Це по 50 підтримати? Доларів з кожного громадянина України. А що готові підтримати? Ну, якщо закон про імпічмент, він втримає слово і таки він буде поданий, то, звичайно, його треба приймати, бо він, нам цей закон може дуже знадобитись, враховуючи якого поки що некомпетентного і не готового до цієї посади президента ми обрали. Ну, якщо ви вже заговорили про некомпетентність, неготовність, то, пане Тарас, от якби у вас була така можливість, що б ви могли порадити пану Зеленському, аби уникнути головних помилок пана Порошенка? Ну, тут важко говорити, що, ну, тут, що так, ну, мабуть, ну, як виконувати свою програму. Питання в тому, що у нього програми немає. Йому важко взагалі, ну, втримати той, ту кількість голосів, занадто великі очікування в дійсності від нього, так? Ну, якщо хоча б крок зробити там, да, ну, продай нарешті Дусю, приватизуй там, да, всі резиденції, покажи, що ти реально та людина, яка хоче там крок зробити. Але я думаю, що про цей законопроект, який ми говоримо, можливо ухвалити протягом цього місяця. Закон про президента цілком можливо ухвалити, нарешті визначити президента. Закон про опозицію може бути ухвалений, не чекаючи Зеленського, так? А закон про спеціальні слідчі комісії цілком теж може бути ухвалений. А що стосується імпічменту президента, ну, я думаю, що там... Пане Тарасе, давайте я вам нагадаю, що запит суспільства на цих президентських виборах, темою номер один було зниження тарифів. А ось це реально? Я думаю, що нереально, тому що з першого числа вони повинні у нас підняти буде. Це раз. І це, звичайно, буде одразу ж валитися на Зеленського, тому що він не зможе це зробити. Ну, якщо нарешті не розжене Нафтогаз і не посадить його керівництво. Це єдине, що він може зробити. І нарешті розібратися з корупцією, яка там існує. А тут прийде Батьківщина, наприклад, Альона, і допоможе знизити тарифи. На такі питання ви готові до співпраці? Звичайно, готові. Питання тільки, що коли ми йшли з такою програмою, ми чітко казали, що ця програма одночасно і президентська, і парламентська. Тому що без все ж таки більшості підтримки в Верховній Раді це зробити дуже важко. Тут ми готові підставляти плече, тому що це те, що ми обіцяли своїм виборцям і в що ми особисто віримо. Питання в тому, що у кожного президента, це колись мені особисто казав Тоні Блер, у кожного президента є 3 місяці перезавантажити інституції. Це означає зробити, наприклад, незалежну судову реформу. Ми б не мали зараз історії з Приватбанком, яка дійсно може стати страшною історією для Зеленського, якби Порошенко
Порошенко зробив судову реформу за 5 років. От у Зеленського є 3-4 місяці зробити інституції. Це непопулярно в народі. Про це мало говорять антимонопольний комітет, судова реформа, рахункова палата, центральна виборча комісія, інші інституції. Якщо він це буде робити, я перша буду його в цьому підтримувати, залишаючись в Батьківщині. Пане Олексій, ви просили слова, коли ми говорили з паном Тарасом про помилки президента. Я здивований, але з задоволенням послухаю. Ну, зрозуміло, помилка велика, яку ніхто не приховує. Для нас це є кадрова історія, і ми побачимо, що буде тут в Зеленського. Хотів сказати інше, що якщо Зеленський, а це мій прогноз, піде шляхом кіношним, тобто він буде, я не знаю, з'їде з Банкової і в президентську резиденцію завезе дітей, це буде гарна картинка для телебачення, але при цьому нічого не буде. Ми очікуємо реальні ці посадки, які він обіцяв. Ми очікуємо, ну, ви кажете, програми немає. В нього є програма, тільки в ній написано, що в Україні не буде дураків, а будуть дороги. Ну, ось ми очікуємо все це виконання. І головне, щоб нам не... Знаєте, коли б в нас була кіношна кампанія і кіношний кандидат, це ще Бог з ним. А якщо в нас буде кіношний президент, ну це вже є реальна проблема для всієї держави. От я вас слухаю і думаю, як змінюються часи, да? Можливо, навіть за один день, як може багато змінитися. 5 років, якщо чесно, ми чекали від БПП посадок, а тепер БПП вже виходить на трибуни і говорить про те, що посадок чекають. Вони. А за те, за ці 5 років ми зробили безвіз, ми зробили українську армію, ми зробили децентралізацію, ми зробили багато чого і багато чого не зробили. Я не люди дали свій висновок, ми цей висновок приймаємо. Ми цей висновок людей приймаємо, але тепер Зрозуміло. Президент, який дав інші обіцянки людям, має їх виконати. А якщо він не буде їх виконувати, ми будемо вимагати від нього це зробити. Зараз можу додати до вашого виступу про європейський вчинок вже сьогоднішній чинного президента Петра Порошенко. Ось щойно стало відомо, що Петро Порошенко вже подзвонив і привітав Володимира Зеленського з перемогою на виборах. Ми ж поки... Прощаємося з нашими гостями. Нагадаю, на мої питання відповідали Альона Шкрум, Олексій Гончаренко та Тарас Загородній. І зараз дізнаємося, як сприйняли результати екзит-поли люди. Ще раз подивимося, що відбувається на Майдані Незалежності та загалом у центрі Києва. Ксенія Барвіненко на зв'язку зі студією. Ксенія, вітаю. Ну, скажи, будь ласка, наскільки спокійна ситуація в центрі столиці? Що там відбувається? Так, Олексію, ну насправді, поки ми чекали на наше включення, я встигла трохи ознайомитись із реакцією соцмереж на такі результати екзит-полів. І в будь-якому випадку у моїй стрічці у Фейсбуці дуже різняться відгуки, тому що дехто задоволений, дехто не задоволений. Для когось взагалі це були неочікувані результати, попри всі результати соцопитувань, які оприлюднювались і в нашому ефірі також. На Майдані ж зберігається спокій. На обстановка тут вже потроху розходяться люди, тому що вечоріє, вже стає прохолодно, і Майдан за моєю спиною вже зовсім пустий. Там залишається декілька людей, але вже нема того натовпу, який був сьогодні в день. І ми трошки з моїм колегою, з оператором пройшлися і попитали в людей, що вони думають про результати, що вони думають про ці екзит-поли. І, знаєте, молодь, в них теж розбігаються їх відгуки. Тож давайте послухаємо, що вони відповіли. Я взагалі не задоволений результатами, тому що я очікував зовсім іншого результату. Я не за одного. Чи це неочікуваний для вас якийсь результат? Очікуваний. Тривога всередині. Тривога, що може бути завтра. Да. От єдине, що так, ну якось так тривожно на душі. Я задоволений, я вважаю, що це просто реакція українського суспільства на те, що потрібні зміни в політичних колах і хочуть бачити нові політичні фігури, не пронизані корупцією. Ну ось так Майдан потроху стає пустим, люди розходяться. Зазначу, що немає тут натяку на якісь провокації чи на якісь пікети, акції протестів, тому що, ну, які результати є, такі вони є. Не бачимо ми також тут великої кількості поліції, тобто правоохоронців стільки ж, скільки є от в будь-який робочий день чи в будь-який вихідний. Майдан перекритий, Хрещатик перекритий, але ж він перекритий такий у будь-який вихідний день. Олексію. Все зрозуміло. Дякую, колего, за роботу. Ксенія Барвіненко продовжує спостерігати за ситуацією в центрі Києва. Вже майже 1,5 години ми з вами обговорюємо дані екзит-полу станом на 18-ту годину. Нагадую, от які остаточні дані екзит-полу на момент закриття виборчих дільниць, зможемо про це розказати вже в наступній частині нашої програми. Дочекайтесь.